Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В Ірані відшукали тіла загиблих під час аварії гвинтокрила Раїсі. Пошукова операція завершена. Голова товариства «Червоного півмісяця» повідомив, що тіла загиблих під час авіакатастрофи доставлять до Тебрізу. А звідти в столицю. Місцеві чиновники, присутні на місці катастрофи, підтвердили мученицьку смерть Раїсі та його команди. Уряд Ірану незабаром оприлюднить офіційну заяву, заявили у виданні. Його смерть підтвердив також високопоставлений іранський чиновник в коментарі Reuters з місця події. Президент Раїсі, міністр закордонних справ і всі пасажири вертольота загинули в авіакатастрофі, заявив він. Пізніше смерть Раїсі була підтверджена в заяві віце-президента Мохсена Мансурі в соціальних мережах і на державному телебаченні. В той же час військові Ірану готують до виліту ядерну тріаду. Іран має ядерну брудну бомбу і готує удар помсти по Ізраїлю. Світ від одного кроку до ядерної війни. Ізраїльський журналіст Ауслендер пише наступне. На іранському телевіденні в місті Лебединого озера крутять записи молитв. Одна із поискових команд успіла пропасть в горах, а многочисленные аналитики все это дело разбирают. Армянские считают, что Азербайджан заманил Раиси в ловушку, в чью не уточняют, но мы все понимаем. Российские напоминают, что у Ирана есть или почти есть ядерная бомба, а если Раиси навернулся по технической причине, следует ли бомбить общежитие с техниками, которые обслуживали вертолет. Впрочем, пишет это Женя Попов, который муж Скобеевой, которому я когда-то в прошлой жизни помогал с ума сойти писать финансовые отчеты, пересчитывая бензин в километры. Вот же жизнь, сука, такая, как раскидала. В самом Иране почти уверены, что это дело рук Моссада. Вот же всесильная организация. Не зря, стало быть, платим налоги на ее содержание. Впрочем, методы известные. Чтобы не случилось в Иране, обвиняй во всем сионистов. Не ошибешься. Хамас с исламским джихадом точно знает, что это Израиль и тоже молится за здоровье Раиси, хотя оно ему уже вряд ли понадобится. Сильнейшим троллингом с нашей стороны было бы предложить помощь в поиске. У нас там большие возможности и выразить соболезнования. Увы, с чувством юмора в Иерусалиме нынче неважно, а зря. За гибель президента Ирана Ибрагима Раиси матиме серьезные наслідки для спадкоємності верховного лідера. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни ICW. Раїсі називало одним із головних претендентів на те, щоб замінити Алі Хаменеї на посаді верховного лідера. Хаменеї призначив Раїсі на посаду очільника судової системи 19-го року і підтримав його на президентських виборах у серпні 21-го. За даними аналітиків, наступні кілька днів можуть змінити найближчу і довгострокову динаміку режиму, однак смерть Раїсі зрештою не змінить нинішньої траєкторії режиму, спрямованої на більш жорстку і консервативну внутрішню політику та більш агресивну регіональну. У звіті сказано, що після смерті Раїсі перший віце-президент Мохамад Мохбер тимчасово має виконувати обов'язки президента, спікера парламенту Мохамада Багера Галібафа і очільника судової влади Голама Хосейна Мохсені Еджаї. Буде 50 днів, щоб організувати президентські вибори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.